Нові вікна, освітлення та сучасні класи. У дніпровських музичних школах завершують капремонти. Повністю оновили заклад на проспекті Героїв. А ще у трьох установах закінчили перший етап реконструкції. На ремонт із бюджету вже витратили понад 20 мільйонів гривень. У школах відкрили класи джазу, вокалу та закупили інструменти. На черзі облаштування прилеглої території. Роботи мають завершити до початку навчального року. Загалом планують реконструювати 20 музичних шкіл. Нова усилена проводка, яка безпечна буде для наших діток. Нова система отоплення, система звукоізоляції, тобто двійні двері, спеціальне, як в студіях звукозаписи, покриття, яке не дає можливості проникати звуком в інші приміщення. Ми готові комплексно змінити кожну школу, змінити підхід, змінити формат, змінити викладання і дійсно зробити навчання в музичних школах дуже і дуже престижним.